Трагедія на одному із львівських звалищ. Непотребом засипало трьох людей, двох вдалося дістати живими, один чоловік загинув. Христина Гашенко розкаже більше. Місцеві жителі розповідають, трагедія сталася, коли на полігоні тривали роботи. За моєю спиною стоять екскаватори. Один із екскаваторів, я не знаю, який, робив якісь будівельні роботи, там викопав яму. І яма невеликої, скажімо, глибини була до 2 метрів, може трошки більше. Туди, в цю яму, зайшли 3, а можливо і 4 людини, які пробували щось робити. Може вибирали метал, може сортували якесь сміття. Під час цієї роботи обвалився ґрунт і просипав всіх 4 людей. Нині ж на місці, де загинув чоловік, жодної ями, лише сліди від техніки. Ми вважаємо, що це є сліди від трактора. Місце злочину знаходиться 50 метрів звідси, от за тим посортованим вже сміттям, яке сортують цигани. Місце злочину в тій хвилині є засипано вирівняним трактором. Про те, що яма все ж була, розповідають самі роми. Кажуть, її вирили ескаватори місцевого підприємства. А роми в тих ямах вирішили позбирати сміття. Трьох. А його вже засипали, на нього саме більше було. Або там скала велика була, і вона його прикопчала. Ще метр на звірка впала глина. Після інциденту на сміттєзвалищі не працює жодна техніка. Охоронець полігона говорити з журналістами відмовляється. Не знімайте, вийдіть туди, не знімайте. Ми зараз обідаємо, дайте спокій. Трагедії б не сталося, якби довкола полігона була огорожа. Щоправда, за паперами вона є, кажуть місцеві мешканці. Як можна возити сміття без огорожі, без охорони праці, без всіх? Ви бачите, що тут є? Тут є відведена земельна ділянка. Все, на тому кінець, ні санітарних норм нема. І навіть по охороні праці, як можуть люди під час роботи стояти там? За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок». На даний час встановлюються усі обставини події, призначені експертизи. У міській раді Самбора трагедію на полігоні прокоментувати нам поки що не змогли. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.